Водій збив пенсіонерку та з місця події втік. Аварія трапилася у селищі Соснове Березнівського району. Під колеса авто потрапила 52-річна місцева жителька, яка їхала велосипедом. Жінка виїжджала на велосипеді із другорядної дороги, коли на неї скоїв наїзд автомобіль марки «ВАЗ». Лікарі швидкої медичної допомоги потерпілу із закритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку, гематомою голови, закритою травмою шийного відділу хребта госпіталізували в неврологічне відділення Березнівської центральної районної лікарні. Наразі, зі слів медиків, її життю нічого не загрожує. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції відкрили кримінальне провадження. Водія втікача зараз розшукують. Відомо, що він керував автомобілем сірого кольору марки «ВАЗ». Триває досудове розслідування.